Європейська комісія підготувала пропозиції щодо переговорної рамки для України. Тепер їх має затвердити Рада ЄС. Що означає цей етап та які перешкоди можуть постати перед Україною на шляху подальшої євроінтеграції? Розкаже Ірина Іванова. На переговорну рамку Україна чекала майже 4 місяці. На саміті у грудні лідери ЄС схвалили початок перемов з Україною про вступ до Євросоюзу. Як вони мають відбуватися, визначає саме переговорна рамка. Її затвердження – це необхідний етап для безпосереднього початку процедури. Переговорна рамка – це не публічний документ. Його зміст можна буде дізнатися тільки після схвалення на рівні Ради ЄС. На сайті Єврокомісії сказано, що документ містить три частини – принципи, що регулюють переговори про вступ, зміст переговорів, а також їх процедуру. Цей документ наразі має статус проєкту. Його ще мають схвалити країни-члени Євросоюзу. Президент України сподівається, таке вдасться зробити в першому півріччі цього року, поки в Раді ЄС головує Бельгія. Буде важливим і для України, і для усієї європейської спільноти. Важливим та сильним сигналом зробити все для початку переговорів уже під час бельгійського головування в першому півріччі цього року. Це має бути нашим спільним темпом і України, і сторони Євросоюзу. Маємо чіткий порядок кроків та впевнений, можемо досягти результату. Для затвердження рамки потрібна згода абсолютно всіх держав-членів ЄС. Переговори не можуть стартувати за наявності бодай одного голосу проти, пояснює дослідниця Тінатін Ахладіані. За словами експертки, для України критично важливо пришвидшити реформи, аби продемонструвати своє бажання і далі зближатися з Євросоюзом, а також показати, що після початку переговорів країна не зменшить обертів у власному перетворенні. А ще варто працювати з кожною країною окремо на дипломатичному рівні, каже Тінатін Ахладіані. Я вважаю, що Україна дуже добре вибудовує зв'язки з союзниками. Країни-члени знають, на якому етапі ваша держава. Єдина країна, яку можна назвати слоном у кімнаті, це Угорщина. Тож зрозуміло, кого з членів ЄС треба підштовхувати у потрібному напрямку. Також є держави із дещо скептичними поглядами. Це Словаччина, наприклад. Існують певні тертя з Польщею. Вона, звісно, суттєво підтримує Україну, але є питання з фермерами та торгівлею. Києву варто тримати фокус на цих країнах у двосторонніх переговорах. Паралельно з затвердженням переговорної рамки триває процес скринінгу українського законодавства. Іншими словами, ЄС визначає, наскільки наша законодавча база сумісна з європейською. Після одностайного затвердження переговорної рамки повинна відбутися міжурядова конференція представників ЄС та України. Вона ознаменує початок безпосередньо переговорного процесу. Ірина Іванова, Володимир Самченко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».